Коли тут Катерина не дотягнулася, ти не змогла вийти. На початку 16 століття вже як існуюче поселення, і як не просто пост, як пишуть москалі, а як центр Кальмівської паланки низового війська Запорозького. Тобто достатньо великий населений пункт, де був порт, і, як вже сказано, це був адміністративний центр Кальмівської паланки. Але датою заснування міста значиться 1777 рік, оскільки, як вони пишуть, саме тоді було збудовано кам'яну церкву, і згідно європейської традиції, тільки з побудовою першої кам'яної будівлі місто можна вважати містом. Нагадаю, що Суздаль вони числять бозна з яких часів, хоча перша кам'яна будівля у Суздалі з'явилася лише наприкінці 19 століття. Але то таке. Одразу, як москалі дотяглися до Домахи, тобто після зруйнування Січі, місто було перейменовано на Павлівськ, на честь імператора Павла. Але почалися ж російсько-турецькі війни, і у Туреччині почалися гоніння на християн, зокрема у Криму гоніння на греків. І греки почали масово переселятися на материкову Україну під захист Катерини. А Катерина почала їх розселяти на козацьких землях, зокрема Кальмівської паланки. І саме під греків місто було перейменовано на Поліс, але вже не на Павлополь, а на Маріуполь, на честь Марії, дружини Павла. Так місто Маріуполь і стало Маріуполем. Павлівськом воно побуло лише 6 років. Надалі історія міста Маріуполь була типовою для Донбасу. Тобто розвиток після відкриття покладів кам'яного вугілля, розвиток як порту, через який з Донбасу вивозили як вугілля, так і сталь і чавун. На сьогодні місто Маріуполь утримує пальму першості, хоча насправді сперечається за пальму першості з Кривим Рогом і Запоріжжям, у якому місті найбільше викидів в атмосферу. Маріупольці з гордістю кажуть, що в їхньому місті найбільше. Як ви розумієте, головною смердючкою міста є Ренат Ахметов, а саме два його комбінати. Комбінат імені Ілліча, який залишився імені Ілліча, незважаючи на декомунізацію, та Азовсталь. У 14-му році був невеликий період, коли колаборанти спробували здати Маріуполь москальським військам, але тут виявилося, що Ахметов тоді не зможе легально вивозити сталь з Донецького комбінату і фінансово підтримувати бандитів. Тому прийшло цілих 100 чоловік з полку Азов і звільнили чверть мільйона міста Маріуполь за один день, більше того, за пару годин. Повністю зачистили його від московських окупантів. Це, мабуть, найуспішніша операція українських військ протягом всієї війни, оскільки пройшла без жодних втрат і, ще раз підкреслюю, вкрай обмеженим контингентом. Наскільки я знаю, участь брало 127 чоловік
полку Азов, що дало змогу полку Азов всюди розказувати, що вони брали участь у війні і в бойових діях. І один одному повиписувати посвідчення учасників бойових дій. А далі провадити бойові дії з рейдерського захоплення підприємств по всіх областях України. На цьому у мене все. На добраніч.